Знаєте, колись така була приказка, що найбільший жах імператора – це коли, звучало, легіони йдуть на Рим. Бо тому, що будуть не тільки там насильство, грабунки, а легіонери, як правило, вони не можуть адаптуватися до мирного життя, і таким чином роблять там якісь там перевороти, і ну, імператорам це теж не подобалося. В даній ситуації, знаючи, і ви, напевно, краще мене знаєте, що держава не фінансує якісь механізми соціальної адаптації. Ми знаємо, що... Тут не треба зводити весь протест там, ветеранів, атошників і так далі, до виключно до того, що в них там якісь можливі там, психічні якісь відхилення, і що це абсолютно продиктоване лише цим. Ну, є так званий посттравматичний синдром. Ну, так, да, але що таке посттравматичний синдром? Це загострення проблем, які існують люди. Тобто, якщо людина психічно здорова, в неї ніколи цей синдром не розвивається. Пост-в'єтнамський називався, потім пост-афганський. Так, да, він не розвивається, але ж, ну, добре, пост-в'єтнамський синдром, він якось попливався суттєво на політичну ситуацію в США. Просто вона там стабільна. Просто вона там стабільна. А те, що Зеленського немає методів протидії, протидії якомусь протесту адекватних, це ясно, що він ну, дає слабину, якщо вже говорити виключно на, про його мотивацію, його дії, я з цим не згодний особисто, але в нього немає протидії. От позавчора Київ блокували 650 вантажівок фури. Фури, та я да, бачу, фури. Вони виконали всі вимоги, влада виконала всі вимоги до вечора. До вечора виконав всі вимоги. Тобто в них немає ніякої якогось такої буфера для захисту від дякую, почули для захисту вас. Своїх там програм. Так дякую. Я бачу, ви не згодні були з вашим візаві. Ну я не согласен по поводу того, що В'єтнам не повлияв на політику США. Очень сильно повлияв, очень серйозно і по і сама ситуація повпливала да, війна, і, але чи самі військові якось да, і об этом как бы много достаточно писали. Ну от ви знаєте, із воїн, які ви перечислили, а ви помните синдром після Великої Отечественної війни. Ведь там же принимали участие даже в боевых действиях миллионы, да, вот вернулись с фронта там более 5 миллионов человек. Был такой синдром? Не было. Не было, потому что вот тогда была действительно по-настоящему, во-первых, справедливая война, ну а во-вторых, вопросы адаптации какие. Закон один для всех, действовало правило. И более там под сотню людей, которые имели на груди самую высокую награду Советского Союза, золотую звезду, Герой Советского Союза, они когда совершали преступление, их судили точно так же, как обыкновенных граждан, которые на фронте не были. И вот этот вот единый подход ко всем гражданам, герой ты, не герой, там генералы к стенке поставили за коррупционные деяния героя Советского Союза, в Советском Союзе, вот после войны. Герой ты, не герой. Если ты нарушил закон, тебя накажут. И страх перед этим наказанием, это, пожалуй, главный стимул к тому, чтобы вот не было этого синдрома, чтобы держали себя в руках. Цю модель просто неможливо порівнювати, розумієте? Що таке була державна машина Радянського Союзу, да, з її репресивним апаратом і, в принципі, з її монолітністю і прийняття рішень, да, і що таке Україна? У нас, ну, там, можу, наприклад, щоб вам хотілося почути... Апарату було в рази менше, як зараз. Я хотів би, да, от, якщо вам цікаво, здорова критика українського націоналізму. В чому вона полягає? Наприклад, в Україні живуть румуни, да? І вони часто мріють про велику Румунію. Живуть угорці, вони часто апелюють до міфу про велику Угорщину. Живуть про російські налаштовані, які апелюють до там, Радянського Союзу, Російської імперії там, і так далі. І Україна, яка контролює ці території, є невеличкою імперією в європейських масштабах. Яку позитивну програму ми пропонуємо для всіх цих регіонів? Да? Ну, там ясно, що в нас є розділи людей. Спочатку там ватники, патріоти, потім зеліботи, порохоботи. Да? Так само там на Донбасі, ну, треба визнати, купа людей з чудовою інженерною освітою. Вони будували Байконури, будували ракети і так далі. З чим вони хочуть себе асоціювати, якщо в них є там виключно радянський досвід? Чим вони себе хочуть ситуати? Напевно, з тим минулим, правильно, так. Да. Відповідно, коли там в Слов'янськ приїжджає там повстанський вертеп УПА, то це людям не зрозуміло, наприклад. Бо це ну, все-таки історія, яка там вкорінилася. Український націоналізм, або якась ідея, яка солідаризує наше суспільство, вона має апелювати до того, щоб людям, да, хотілося асоціювати себе з Україною. Їм це був цей міф був зрозумілий. Ми копирсаємося що з одного боку, що з нашого боку, в ситуаціях 20-го століття, розжовуємо їх, і ці ситуації будуть породжувати конфлікти і надалі. Ви кажете, карати одним законом. Да, але там українська там частина суспільства, може вона електоральна зараз там проукраїнська, скажімо так, націоналістична, патріотична. Вона не так сильно представлена електорально, але вона дуже самоорганізована. Виборець за команди дивиться, Шарія голосував за команду, зараз кусають лікті, що їх інтереси не відстоюють. А де і прихильники Зеленського на вулиці? Тому що наша нинішня ситуація, вона дуже сильно зав'язана саме на якусь громадську активність. Зеленський щодня бачить протест одних, протест інших, протест третіх, і він, звичайно, на них реагує.
І, можливо, а саме... І, можливо, але при тому всьому він найменше, в нього падає рівень народної довіри, як у його попередників. А ми йдемо далі.